Освіта – це прогрес, який керує нашим світом. Від нашої освіченості залежить рівень розвитку планети. Кожна людина має розумові здібності, але щоб їх розвивати, потрібна допомога вихователя, вчителя і педагога. У межах спецпроекту «Дбай» ми проаналізуємо, як розвивають таланти та вміння дітей різні навчальні заклади. Освіта починається з самого дитинства, а перший навчальний заклад в житті людини – це дитячий садочок. Тут вихователі не тільки мають знайти підхід до дитини, а й мають навчати. Ми завітали в НВК номер 4, де на першому поверсі розташований дитсадок. Заступник директора з виховної роботи відділення дошкільної освіти Юлія Полява зазначає, навчити маленьку дитину не так-то і просто, але дуже важливо це зробити правильно. Юлія каже, вони працюють за методиками, які розробили українці. Бо вони ефективні. Додає, українськими методичками користується багато саме європейських країн. В нашому дитячому садочку ми працюємо за програмою Катерини Круті «Дитина в дошкільні роки». Вона діє за базовим компонентом дошкільної освіти. Та також ми співпрацюємо таким чином, що ми йдемо до нової української школи. Ми йдемо від інформаційної освіти до освіти компетентності. Ми допомагаємо дітям бути в соціумі, розумієте? Ми розповідаємо їм, як себе правильно поводити, як елементарно тримати виделочку. Ми розповідаємо їм про життя. Керівництво закладу зазначає, на даний момент садочок оснащений всім необхідним завдяки підтримці держави та батьків, які добровільно забезпечують необхідним. А це вже стіни звичайної школи, в якій навчається 373 дитини. Директор закладу Роман Швець каже, вчителі працюють разом з учнями. Вони до них дослухаються та дають волю їх діям. Пан Роман наголошує, освіта – це те, що керує майбутнім людини. Тому весь педагогічний колектив робить все можливе, аби випускати успішних. Я вважаю, що наша школа звичайна, загальноосвітня середня школа, але ми робимо все можливе і неможливе, щоб вона була незвичайною. 4 роки поспіль ми здійснювався набір в 10-11 клас. Тому ви розумієте, що було лише 9 класів. Другий рік працюю на посаді директора закладу, і ми набираємо 10-11 клас, працюємо над тим, щоб наші учні дійсно склали достойно зовнішнє незалежне оцінювання, вступили в ті вищі навчальні заклади, які вони обирають, і попасти дійсно по рейтингу. І хочу сказати про те, що двері в мене завжди відчинені. Як для дітей, вони знають, навіть першачки можуть зайти, привітатися зранку. Так само для і батьки. Без проблем, без питань. Як раніше, як ви говорили, Савок, директор, коли йшов по школі, всі ховалися, такого немає ні. Директор – це друг, який йде, який можна просто привітатися. В цій школі за проханням дітей навіть поставили батут та ігровий лабіринт, відмінили шкільну форму. Створюють такі умови, аби кожен навчався без напруження та перенавантаження. Метод спілкування з нашими учнями у нас демократичний. На уроці застосовуються різні форми. Це, звісно, не так, як ви сказали, відкривається підручник і читається просто параграф. У нас є величезна кількість творчих робіт, які виконують учні. Ми спонукаємо до активізації їхньої креативності. Коли вчитель любить свою працю, любить свій урок, він знайде багато підходів, щоб і діти були закоханими, в даному випадку, саме в історію. У мене діти не плачуть, я взагалі їм кажу, що плакати в цьому житті слід в дуже рідких випадках, в рідких ситуаціях, і то в дорослому віці. Оцінка – то не привід плакати, привід замислитися, що є якісь прогалини у матеріалі, і треба виправити, нічого більше. Бюджет школи поповнюється за необхідністю. Якщо щось треба, то керівництво стукає у всі двері. Та зауважують, поки що школа має все. Для порівняння зі звичайною державною школою ми взяли ліцей інформаційних технологій, який є одним із найуспішніших навчальних закладів країни. Тож, як їм вдається тримати таку високу планку, дізнаємось разом. В цьому році «Літ» увійшов в п'ятірку кращих навчальних закладів України. Педагогічний колектив – це методисти, викладачі вишів та професори. Учні – кращі з кращих, які чітко розуміють, що їм дасть ліцей. Вони – призери усіх олімпіад та конкурсів на рівні країни та світу. Директор закладу запевняє, методи спілкування та навчання сучасні та чіткі. Кожен учень вчить всі предмети та в старших класах обирає профільний напрямок. Далі цілеспрямовано навчається за вузькими спеціалістами.
спеціальностями. Але, звісно, одним із найважливіших предметів є IT. До речі, в ліцеї всі працюють через єдину електронну базу. В ній і розклад, і оцінки, і підручники, і програми. Інформатизація в освіті в Україні неправильно ставиться акценти. Це різні бази, там якісь централізовані системи, якісь там системи обліку, системи ще. Це не те, що потрібно освіті. Освіті потрібна сучасна система комунікацій і сучасна система інструментів освітніх. От ми на цьому і будуємо свою систему. Кожен учень тут знає, що він отримує від ліцею. Перш за все, це показник доброго ліцею – це показник його рейтингу. Тобто серед загального рейтингу ліцей завжди в топі знаходиться. Це можна сказати про кількість 200 бальників ЗНО та в цілому з підготовки. Ну, так, звісно, подобається. Ми прийшли в цей ліцей саме з метою вивчити якісь комп'ютерні науки. І нас цьому тут навчають на професійному рівні. Директор додає, тримати високу планку допомагає система та цілеспрямованість. Це сучасна школа, яка, мабуть, більше, ніж школа. Тому що вона дає можливість розвити дитину у будь-якому напрямку. І найголовне, літом треба навчитися користуватися. У кожній класній кімнаті є комп'ютери, планшети, інтерактивні дошки, які відкриті для загального користування. Фінансування ліцею здійснюється з трьох джерел. Це гроші з бюджету міста, спецрахунку та з благодійних внесків. Бюджет ліцею і немалий, і невеликий, стверджує керівництво. А от в Європі навчання відрізняється від вітчизняного, запевняють закордонні учні. Ілля навчається в праській середній школі, вивчив чеську мову та навчається безкоштовно на рівні з тамтешніми учнями. Мешкає в гуртожитку, його умови як у тризірковому готелі. Коштує проживання від 60 до 800 євро на місяць. Ілля обрав європейську школу, оскільки і в майбутньому збирається навчатись у європейському виші. А це можливо тільки якщо ти закінчив середню школу з міжнародним дипломом. Великий плюс освіти в Чехії є факультети. Вже в школі ви можете вибрати свою професію та вчитися для неї. Вибрати свій факультет. В кожному факультеті свої спеціальні предмети. Я вибрав факультет фінанси, бізнес та всесвітня економіка. Єдиний та великий мінус навчання за кордоном є те, що ви не бачите з рідними та близькими вам людьми. Тож, чи то ліцей, чи то звичайна школа, чи навчання за кордоном – головне прагнення до здобуття знань учнями та професійний підхід педагога. Марко Ручка, Юрій Краснощук, Дмитро Петрук, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».